у нашому, на нашій Волині сьогодні свято. Стартував 7-й міжнародний фестиваль фольклору «Берегиня». Будь ласка, всі, хто чує у різних куточках, до нас підходьте. У рамках цього фестивалю відбувається безліч дійств. Сьогодні о 19-й годині вечора в обласному музично-драматичному театрі буде відбуватися обжинкове дійство. І один з номерів сьогодні вам представлять тут, на цій сцені, колектив з Камінь-Каширського району, село Оленине, фольклорний народний аматорський колектив «Дубровойка». От нехай покажуть нам, як там, в Камінь-Каширському районі, збирають ягоди. Отож, для вас колектив «Дубровойка». Рано поранений, холодень ясний, ким полудень я
років 55. Бачите, яких я хороших у ягодниці знайшла. От такі хороші, видно, заросли вже в лісі. Які такі я пухи би ходили, чи то ти, чи то я в фартушках губили. Хтось ішов, та знайшов, на що йому здався, на тьоті, на папір, щоб не розсипався. Як і ти, так і я пухи би ходили, чи то ти, так і я, у гриби худелі, є родичі,
на Волині збирають гриби та ягоди. Дякуємо вам! А ми нагадуємо ще раз, що у нас на Волині 7-й міжнародний фестиваль фольклору «Берегиня». До нас, у наше місто, з'їхалися багато колективів з різних регіонів нашої неньки України, а також багато закордонних колективів. Отож, ми мусимо їх тепло зустріти, радісно, ми посмішками та щирими оплесками. А зараз на цій сцені наші гості, народний фольклорний колектив «Золоте Гроно» Раденського сільського будинку культури Цюрупинського району Херсонської області. Зустрічайте їх, керівник, заслужений працівник культури України Наталія Ремішевська. Не щас!
Народна пісня «Як приходжу я додому». Трохи Букіна. Як приходжу я додому, трохи Букіна. Дай до жінки з кулаками, на чепу дурненьки. Дай до жінки з кулаками, на чепу дурненьки. Чого сидиш на дулазі? А ми
продовжуємо наш такий концерт з назвою «Народна спадщина». Там, де всі колективи з різних регіонів нашої України виконують українські народні пісні. І зараз запрошуємо на сцену фольклорний ансамбль «Кралиця» Київського національного університету культури і мистецтв. Керівник, заслужений працівник культури України Іван Синельников. На сцені фольклорний ансамбль «Кралиця» місто Київ. Молодой, за собой молодой, за собой молодой.
на мамі.